ж буде наступним? Фу, наступним. Дуже складно. Ой, Боже, а хто наступний? Господи, я ж... З чистою місією людина і так само чистій душею. О, Боже. Це буде Ромео. Зараз на цій сцені буде дарувати свій внутрішній вогонь. Ласіона. Давай. Зустрічайте еко-активіст Владислав Сімонов. Давай. Це ж улюблений співак Дана Балана. Всім привіт! Мене звати Владислав Сімонов, мені 23 роки, і це моя третя сторія на «Голосі країни». Це наш Ромео. Він такий хорошенький, такий кучерявенький. Він розтворюється в пісню. Це дуже круто. Хотел бы вас поблагодарить за наш диалог на слепых прослушиваниях. Мы столько времени уделили очень важной проблеме, о которой я так хотел поговорить. Мне очень стыдно за тот момент. Своєю музикою я закликаю людей піклуватися про навколишнє середовище. Я безумно його підтримую, но все-таки проект у нас о голосі, правда? Зараз на репетиціях він показав просто неймовірний вокал. Влад може зайняти моє місце. Стрьомно. Цей надзвичайний проєкт змусив мене повірити в себе. В мене є ще що сказати. В мене є чим здивувати. Я все. Інсульт, інфаркт, сідий волоси. Я не хочу себе накручувати. Давай. Самое яркое за сегодня, по мне. Дякую. Он рискнул давать эмоции больше, чем он их дает в жизни. Но это получилось очень органично. Ты молодец. Ты мне очень понравился. Спасибо большое. Класс. Спасибо. Який костілець ты віддав би? Первый. Влад, дуже цікаво спостерігати за вашими відносинами з Даном. Був конфлікт, потім ви вибачились один перед одним, а сьогодні перше крісло. Просто яка динаміка. Владислав, а що я можу сказати? Я погоджуюсь з Даном, що ви ризикнули сьогодні з піснею, зверх яскравими емоціями. Перший приспів, і ви... А зараз
Showtime. Welcome. Welcome, так, це було якось так. Це ви самі от так на себе одягнули цей образ, чи це така фішка від тренера? Я завжди співаю так, як відчуваю, як воно торкається тут, так, як воно горить тут. Тому що деколи було так на грані, це моє чи не моє? Жаста, я б усіх посадила. Я б не хотіла бути на місці Діми. Дуже скоро. Дуже. Надзвичайно. Ти надзвичайно талановитий. Ти цікавий. Кожен раз відчиняєш щось нове. Дякую. Боже, я не знаю, що робити. Ася, може зараз покинути шоу? Так. Я віддам тобі зараз. Четверте крісло. Є! Yeah! Дякую. Ася. Ризиковано, але все-таки місце. О, Боже мій. Це буде круто. Ася Хорошун переходить на лаву запасних. Стільці очікування. Давайте підтримаємо оплесками Асю. Ася. Спасибо большое, спасибо. А я тут ненадовго. Фармадол – таблетки від головного болю.